Сьогодні ти вгадуєш, який паспорт є у наших гостей. Друзі, привіт! Ви на каналі «Київ Пасажирський». Моє ім'я Іван Заєць. І ми починаємо шоу «Ідентифікація». «Ідентифікація» – шоу, в якому головний герой після короткого спілкування з незнайомцями відповідає на питання про них. За кожну правильну відповідь ми донатимо. Сьогодні у мене в гостях відомий співак та головний романтик української сцени. Звати його Демчук. Давай, ну що, вейч! Це тут... дуже приємно. Ти а мені тут... подобається тут стояти з цієї сторони, якщо ти не проти. Ні, пацани зараз поміняються, як хочеш. Та ні, все чудово, я просто... Все, окей. Що ти? Та все чудово, слухай, дібратись до вас було складно, а так все чудово. Ну тому що ми де? Десь. На теремках, і це доволі далеко. Да, є така справа. О, я побачив тебе 24.02 на пальцях. А, так, є така штучка. Це ти набив після початку. Так, да, це я набив після початку повномасштабної війни. По-перше, у мене є пісня 24.02, а по-друге, знаєш, мені дуже подобається, що всі люди, особливо після початку повномасштабної, говорили, кричали, ми ніколи не забудемо. Ми завжди будемо пам'ятати. Потім ти знову дивишся в Apple Chart, там, де російські пісні. І я для себе вирішив, що, ну, не знаю, як... Напевно, я не буду нічого говорити, а просто запам'ятаю цей день, аби навіть якщо я вже постарію і мій розум буде трішки не той, я все одно буду пам'ятати, тому що це вже є на моєму тілі. Пояснюю, чого за моєю спиною стоїть 4 людини, а не 6, як завжди. Так сталося, що не всі люди відповідальні. І є якісь обставини, які, я думаю, не мають бляха впливати на те, що ми запланували. Тому якщо є ти, є я, є ці 4 відповідальні людини, я думаю, ми маємо зробити те, що ми запланували. Тому вам дякую за те, що ви сьогодні тут. А ті дві людини, хто не прийшов, щастя вам, здоров'я, ну всього хорошого. Благополуччя, діточок, як на небі зірочок. Ти сьогодні вгадуєш. І щоб ваша зірка надії ніколи не згасала. Тост, тепер давайте вип'ємо. Сьогодні ти вгадуєш, який паспорт є у кожної цієї людини. А, тобто паспорт. Паспорт. Саме паспорт. Паспорт. Вау. О, чудово. One love, must have. Ой, тут дві. Ну, давай так. Канада. Канада, Німеччина, Україна. Ну, так, тут все набагато простіше, так? Да, дивись, давай так, які прапори ти знаєш? Давай перевіримо, наскільки Демчук добре знає географію. Давайте. Це ясно? Да, Німеччина. Да, Німеччина. Канада. Канада. Індія. Хай для тебе це буде загадкою. Добре, чудово. Ти готовий? Окей. Ні. Поїхали. Тоді починаємо. Я запрошую тебе сюди до нас. Виходь, будь ласка. Боже, яка приємна і гарна дівчина. Дякую. Ми маєш хлопця? Ні. Мені цього достатньо. Це так працює, так? Виглядає так, ніби тобі небагато. Років 19. Мені 17. Ого. А от тепер автоматично в нашому шоу не можна матюкатися. Ні, все нормально. Через 10 днів 18. Знаєте, коли вийде це шоу, Каті вже буде 18. Чудово. Не хейтіть нас. Тобто питання про те, чи є хлопець, можна не вирізати. Чим ти займаєшся взагалі? Що тебе цікавить в цьому житті? Я навчаюсь на акторському курсі і також викладаю для дітей, ну, режисуру. О, творча особистість. Це скільки круто. В тебе було по географії? Начебто 9 чи 8. Ще 10. Ти знаєш прапор цієї країни? Ні. Якщо ми говоримо про країну, тобто ти народилася... А, ні, чекай. Дивись, ми про паспорт говоримо. Паспорт. Дивись, паспорт. Людина може... Паспорт. А це щось друге. Зачекай, тоді при яких обставинах ти приїхала в Україну? Розкажи, будь ласка. Ну, скажімо так, один іноземець приїхав в Україну от, і закохався в мою маму. Ось, і потім вони переїхали в ту країну, от, і... Там народилась ти. Так, да, і ми переїхали назад в Україну. А ви переїхали назад в Україну. Та, боже, ну положити це. Коли почалася війна, скажімо так, то вирішили підтримувати тут Україну. Ага, боже, а це достойно, якщо чесно. Ну, це дуже сильна штука. Дякую дуже вам. Скажи, будь ласка, ти говориш англійською мовою? Так. Чудово, хоч хтось говорить тут англійською. Ну, не вільно, але база є. В тій країні...
з якої, ну, паспорт, який у тебе є. Чи є якісь, ну, наприклад, одна страва, яку дуже люблять в всій країні? Ти можеш назвати? Це, напевно, дуже спалить. Тоді не кажи. Класно, але, дякую. Але там люблять український борщ також. А, чекай, український борщ. Білорус. І мені здається, якщо в цій країні люблять український борщ, то я сумніваюсь, що борщ люблять в Канаді. Чого? Знаєш, скільки зараз українців в Канаді? Ні, ну ми не говоримо зараз про діаспори. По ділу. Ми ну і плюс місце. І 100% не в Індії. Я б не їв в Індії український борщ. Тому від чистого душі, говорю як щирий українець. А звідки ти насправді, рідне місто, яке в тебе? Я з Рівненської області, село Зарічне, точніше це СМТ. Маленьке. Але я коли приїхав, мої батьки переїхали в Київ, коли мені було 3 роки. Тому можна сказати мене, що ти киянин. Що я киянин вже. Тому я гадаю, що ти... Білоруска. Білорус. Окей, ні, забирай, поки забирай. Ти забирай. Тобто ти, вона ще навіть не відповість мені, так чи ні? Вона ні, вона потім пізніше тобі відповість. Кльово. Катя, дякую вам величезно, ви повертаєтесь на місце. Дякую, yes. Каті 18 вже. Добрий день. В тебе дуже кльові тату, Саша. І дуже кльові окуляри. Вася, приємно. Дякую. Ну що, може будете про щось говорити? Да, може, добре. Пообщаємося. Да, давай трошки поспілкуємося. По-перше... Якщо чесно, ви так стоїте поруч, не ясно, хто з вас Демчук. Так знаєте, що там... Я теж, в принципі, поняв, дивлюсь і такий думаю, трошки не дожав. Хто з вас співак, ребята? Трошки не дожав. Можеш запитати, коли приїхав в Україну? Ну, до речі, мені цікаво, знову ж таки, ти підкинув кльову ідею з приводу страви. В тій країні, в країні якої в тебе паспорт, яке найпопулярніша страва? З тої, який приїхав, так? Так, з тої, якої ти приїхав. Бешпармак. Баурсаки люблять дуже. Бешпатше. Давайте почнемо. Ну, президент твоєї, ну, тієї країни, якої в тебе паспорт, там чоловік чи жінка? Чоловік. Чоловік. Допомогло? Дуже. Мені це подобається. Окей. Ти вже рядом. Там, де Бешпарпак, скажи мені, будь ласка. А у вас який клімат? Типу, тепло, холодно? Зазвичай. Збалансірований. Йдемо далі. Як давно ти в Україні? 12 років. Як тебе занесло сюди? Сам приїхав. О, цікава. Дуже гарна дівчина була. Зрозуміло. От наші дівчата, розумієш? Чим ти займаєшся? Тому що, знову ж таки, дивлячись на твої татуювання і все інше, то виглядаєш як співак. Так, але я не співак. Так, а хто? Чим займаєшся? Пів, їм. Дишу. Ага. Чудово. Так, як і всі, ми тут безробітний. Так. Тільки тобі ще за музику Apple Music платить, а за Сашко ні. Ну, тут, знаєш, є така штука, знаєте, продюсерський контракт. Не можна. Не можна пити їсти. Я не дуже гарно розмовляю українською, але я дуже гарно розмовляю in Deutsch. Ich spreche Deutsch. Ich spreche Deutsch, ich bin Alex. Бешпарпак, мені здається, можливо, схоже на щось німецьке. Єс! Бешпарпак. Ангела Меркель, Шольц і Бешпарпак. Ну, типу, це типова трійця. Ні, чекай, ну, в принципі, я з німецького знаю і хлібедіш, дубіздум і... Ерзіес іст. Ну, чого ти починаєш? Ти одружений. Так. А це мені дуже подобається. Дуже допомогло. Дуже гарна українка. Дуже. Стий. Красотка моя. Це факт. Любов. О. Я зараз тут розтану, знаєте. Можна мікрофон в студію? Я зараз співаю, ви потанцюєте. А потім я втруюсь в довіру, підемо в барчик, ти мені розкажеш, звідки. Скажи, будь ласка, а ну, гроші... Не пахнуть. Ти содержанець? Серйозно? Угу. Я теж мріяв про це. Я тот, у кого вийшло. А ти одружився з українкою заради того, щоб отримати громадянство? Ні. А ти отримаєш громадянство, до речі? Так.
Але ще не отримав. Ні. Але ти хочеш отримати? Але я хочу. А ти не будеш сумувати за бешпарпаком? Ні. Я зрозумів. Трошки. До речі, у мене є дуже багато досвід людей, які отримують, наприклад, українське громадянство, а потім їм забороняють в'їзд в ту країну, від громадянства якого вони відмовились. Чому? То, от, наприклад, в мене є кент нігерієць. Угу. Він не може в'їхати в Нігерію, якщо мені здається, я навіть знаю твого кента. Він не може в'їхати в Нігерію, тому що він, типу, ти відмовився від цього паспорта, пішов в сраку. Ого, серйозно? Я не знав, що в ЮАР так все серйозно. ЮАР. Южна Африканська Республіка. Сорі, я в голові перекладаю, правильно це? Да, це ж там Нігерія, правильно? Ну. У мене дуже все погано з географією. Давайте, щоб я вам було простіше, да я отак буду стояти і все. Мені здається, що все ж таки бешпарпак – це звідкись… Ну, і так, як ти розмовляєш німецькою, мені не дозволяє ніхто позвонити. В мене просто мама в Німеччині вже живе, отримала там Б2, напевно, рівень з німецькою. Я думав, ВНЖ. Просто сонечко. Тому я гадаю, що ти з Німеччини. Добре. Дякую. А скажи, що то на парнушному? Я обіц. Данка. Друзі, дякую величезне за те, що додивилися до цього моменту. Якщо вам цікаво, скільки Демчук вгадав... Інтрига. ...персонажів, скільки ми задонатили на Збройні Сили України. Ох, і який прапор я все ж таки не зміг вгадати взагалі. То додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякуємо! Hi. А ви стояли вже так спілкувалися поза камерами, що там було, що обговорити? Англійську вчив. Да, ну розумієш, я давно вчу англійську, тому що я маю дуже багато підписників, які розмовляють англійською мовою. І я подумав, що ця людина прекрасна з дредами. Ну, точніше, це не дреди. Нейсон. Нейсон. Я гадав, що Нейсон мені допоможе з цим. Чим займаєшся? Танці. О, ти танцюєш? Танцюю. Що можеш танцювати тут? Тут? Таке дивись, нічого. Що прийнято. Я зрозумів. Ти знаєш, що це за країни? Ні. Южна Корея. Знаю, правильно? Це Корея? Не Южна? Я просто чув, що розмовляли ви, типу, може. Ми говорили, так, якраз про північну, південну Корею. Окей. Як довго ти живеш в Україні? З останнього моменту, як я сюди поїхав, 2 роки. Два роки ти живеш в Україні. Звучить прекрасно. Чи маєш ти громадянство? Звичайно. Ну, стоп! Маю просто. Ну, не в нього є громадянство, це не значить, що українське. Так, типу. Мені здається, пацани, що ви спалились. Ну, я, бля, мене воно просто Нейсон! Я мав на увазі, що воно просто є в мене. Він навіть не грає за збірну України. Ну, тобто, бляха, у нас половина, ну, це не Марлос. А слухай, а якщо Марлос, Карлос, яка різниця? Ми інклюзивна країна, ми приймаємо до себе всіх. Ну ні, я дивлюсь, якщо ти готовий віддати Україну просто так, якомусь Нейсону. Де народилися твої батьки? Точніше, де народилася твоя мама і де народився твій тато? Тато не в Україні, а мама в Україні. Мама в Україні. Це третя людина, яка переїхала в Україну, коли татові сподобалась українка. Yes. Чудово. Ти в стосунках зараз? Ні. Будеш. 25 років. 25 років. Шалене життя. Де проводиш час в Києві? Ще треба нагулятись трошки до 30, правильно? Я вам, не заважаю. Я так думаю. Я перепрошую. Можливо, тут люди скоро стануть у відносинах. Чому ти? А чому ти це сказав? Чим займаєш? Де ти? Танцюю, я кажу. В Києві? Ну, музончиком трошки ще займаюся. Реп? Да. О, серйозно? Прикольно, слухай. Скільки коштує фіт з Демчуком? Я не питав, але було б непогано. Він безцінний. Тому я й не питав. Наб'єш на пальцях 2402. І тоді ми зможемо зробити з тобою фіт. Коли почалась повномасштабна війна, ти був в Україні? Да. І ти не виїжджав? Ні, я приїхав і почалась повномасштабна. І ти хотів виїхати, ти пробував виїхати? Ну, весь цей час ти не виїжджав? Ні, я вирішив залишитися. Тобто дивись, тут не зрозуміло. Можливо, він чи хотів виїхати і не міг, або просто не хотів. Ну, боїшся блокпостів? Я прилетів сюди. Так, чи боїшся ти блокпостів? Байдуже взагалі. Ні. А ТЦК? ТЦК. Тим більше. Це було б дуже кльово, якби Нейсон, такий прекрасний чорнявий хлопець, все ж таки був громадянином України. Дякую. Ну, тому що в будь-якому випадку, я не знаю просто, розумієш? Мені це і подобається, дається. Ні, дуже. Канада, вона прекрасна, слухає, але чи був ти коли-небудь в Канаді? Ні, були плани.
Чи був ти коли-небудь в Індії? Так. Серйозно? Брехати можна? Так, чувак, ти ж збрехав на Канаді вже. Так, я там збрехав, тому так, в Індії, звичайно, був як проїздом. А тут ти навіть... Проїздом. А ти можеш сказати назву країни? Дивись, а тут ти навіть сам, так само, як і я, не знаєш, як вона називається. Так, ну так. Може, я в ній народився, але просто не знаю. Чи... Тримай український прапор. Можеш таке бути. Дякую. Дякую, Олексій. Це комплімент до мене. Клас, звісно, да, дякую. Коротше, я не знаю, як це зараз все буде, але вперше в ідентифікації людина, яка не говорить українською мовою, це Сідхарт. We are inviting you, so make some noise for Сідхарт. Сідхарт, I would be your translator, so everything what Демчук would ask you, I would translate you. Це ж охуєнно, я ж можу брехати. Ти ж ніхуя не розумієш. Кльово. А можливо, я просто боюсь говорити англійською, але все розумію. How old are you? 25. 25. Непогано, я б не сказав. Сокіабло. Сокіабло, 100%. Яка найбільш поширена релігія в цій країні? Could you tell us more about religion in your foreign country? It's Muslims, it's what is it? Yeah, we live in a diverse country, so we have people from all the kinds of religion. How many people in your foreign country? It's a lot of people live there. Yeah, it's around 1.5 billions. А мені здається... 150 тисяч! Слухай, дивись. З всіх прапорів, які я зараз бачу, тут незрозуміло, а і один трошки виділяється. Знаєш, він чуть-чуть вийшов. When you arrived in Ukraine? In 2018. А чому? Мені цікаво. Why you arrived in Ukraine? It's education or whatever? Yeah, education. Education. Yeah. And all the time you stayed in Kyiv? Yeah. Education, it's medicine? Yeah, it's medicine. Mm-hmm. It's super popular to study in Ukraine. Богомольця? Yeah. And you would be a good doctor? Yeah, of course. And what's niche? In which niche? In neurosurgery. Нейросожері. Боже, які ми дауни з тобою? Нейросожері! Це десь в голові, а тут. Now you stay here because you move on with your education or you graduated? No, it's my last year. It's your last year? Yeah. And what you would do? After this, I will plan to move to my country. Ага. Угу. Я зрозумів. Після цього він планує поїхати до своєї країни. Take us, please. Боже, ну це 100% не Канада. Давайте просто відсіємо і кинемо. How many languages do you know? I know English, Hindi. Oh, and, Hindi. Хінді, во-первых. А, це було хінді? Хінді, not Indi. Not Indi. Давайте так, робимо вигляд, що ми не знаємо, яка це країна, так? Do you know something about Демчук? No. No, it's great. He doesn't know anything about you too, so it's one win-win, win-win strategy. But I have a lot of subscribers in my Instagram from in your country. From we understand it's India, yeah. Let's be honest. Yeah. So it's India. So it's a lot of people now from India and Ukraine. All right. And India in general, do you support Ukraine or in which? Of course, we support. Yeah. Україна, понад усе. We understand that you're from India. Thank you very much, Сідхарт. It's your, it's like flag of your country. Yeah. Thank you. Thank you. Do you know this country? No. Мені подобається. Якщо хочеш, можеш міняти, можеш нічого не міняти. За кожну вгадану людину ми донатимо 1000 гривень на... На ЗСУ. Чудово, за кожного, кого я не вгадав, я задоначив сам. Окей. Я буду підходити зараз до людей. Угу. Якщо це не їх прапор, вони віддають мені. Якщо це їх... Я тепер боюся, можливо, я Канаду просто зря обділив. Але не з тобою. Можеш поміняти. Можеш поміняти. Це Киргизстан. Це Киргизстан? Це Киргизстан. А ти, до речі, схожий. Типічний киргиз. Бешбармак? Серйозно? Серйозно? Так, звісно. Дивись, в тебе є хвилина, щоб щось змінити. Я нічого не буду міняти. В тебе є паспорт Білорусі? Давай мені, будь ласка, її. А 100% мені здавалося, що це Канада. У тебе є німецьке коріння? Коріння? Ні, давай так, німецьке паспорт. Ні. Серйозно? Український? Ну, є. Є трошки. Є.
Капелюшку. You are from India? Yeah. Yes. Тобто я не вгадав двох. Ти не вгадав двох, але ми донатимо за двох, ти донатиш за двох. Загалом ми донатимо 4 тисячі гривень на Збройні Сили України. Дякую вам. Вам і, дякую. До речі, всім, хто зараз нас дивиться, обов'язково донайте на ЗСУ, підтримуйте нашу країну і давайте всі разом будемо наближати нашу перемогу. В тебе є можливість зараз, якщо хочеш, можеш запропонувати якийсь інший варіант. Окей, мені цікаво. Ти була колись в Канаді? Можливо, думками була. Думками, можливо, була. І, можливо, я б тоді змінив твій прапор на німецький. Як ти на це дивишся? Я навіть не знаю. Вона, ти ніби пропозицію робиш. Знаєш, ти такий, а ти вийдеш за мене? Я навіть не знаю. А я що, можу відмовитися? Ну, від громадянства можна відмовитися. В тебе є німецький паспорт? А від пропозиції ні. Це точно рішення? Я думаю, Німеччина. Німеччина твоя? Так. Дякую тобі. Дякуємо тобі дуже. Скажи мені, будь ласка, як ти з Киргизстана приїхав? Ні, я просто знаю, що це Киргизстан. Не пам'ятаюсь. Страва. Бешбармак. Бешбармак. Нет, ты вспомни вопрос, какой ты задал. Ты задал вопрос с той страны, с которой я приехал. А не там, где родился? Нет, это разные вещи. Громадянство у тебя может быть одной страны, а приехал ты с другой. Можно же впоследствии поменять. Это ж факт. Добре, окей. Давай я... Точно, я думаю, где в той стране бешбармак, если я ел бешбармак в другой стране? А какая тогда национальная страва в той стране, в которой ты родился? В той как раз таки бешбармак. И с нее же и приехал. А національність інша? Так. Окей, давай так. Паспорт якої країни в тебе є? От в тій країні яке там національне блюдо? Ну, дуже люблять картоплю. Канада! Канада! Получається... Получається Білорус. Білорус. Так. Білорус. Білорус. Thank you for being with us. Thank you for being with us. Це була ідентифікація Київ-Пасажирський Демчук. Підпишіться на канал і напишіть, як вам our friend from India Сідхарт. Це прикольно. І якщо ви знаєте, що це за країна, ви молодець. Дякую величезне. Пока!